Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні ми сьогодні продовжуватимемо вивчення рухів. А саме такого руху, який називається обертання в площині. Починаємо. Інтуїтивно простим рухом є обертання площини. Означає, нехай тета – довільне дійсне число. Відображення R з векторного простору R2, векторний простір R2 вигляду R, R маленьке альфа дорівнює R альфа плюс тета – де точки виражені в полярних координатах, називається обертанням навколо початку координат на кут тета. Ну, давайте перед тим, як говорити, що таке обертання, так ми просто нагадаємо, що таке полярна система координат. Отже, полярна система координат визначається початком системи координат точкою О, напрямною вісю R, так, яка визначає додатній напрямок. І від цієї напрямної вісі будь-яку точку на площині, крім точки O, однозначно можна визначити радіусом вектором цієї точки, тобто довжиною від 0 до R, довжина відрізка 0m, а також кутом альфа, відкладеним від полярної осі до радіуса вектора точки М. Альфа в нас в залежності від обставин, це є кут між нулем і 2π, 2π не включаючи, ну включаючи, або ще також альфа визначають як кут між мінус пі, не включаючи, до 2π. Або ж до пі. Тобто цей кут може бути або так ми обчислюємо, так, або ж, якщо говорити про інші обчислення, то це кут між від мінус 2π, мінус π до π. Всі точки, крім точки початку координат, визначаються однозначно впорядкованою парою R і кут альфа. В залежності від обставин, вважається, що точка О, тобто полярний полюс, вона або її координати не визначені в полярній системі координат, або просто вона довизначається в залежності від потреби обчислення. Ще раз, тобто що таке полярна система координат? Полярна система координат починається від полярного полюса, полярної осі R, так, яка визначає напрямок. Будь-яка точка на площині відмінна від точки О, вона визначається довжиною радіус вектора ОМ, так? А також кутом, відкладеним від полярної осі до радіус вектора ОМ точки М. Всі точки площини, крім полярного радіуса, в цьому випадку, перепрошую, полярного полюса, тобто точки О, визначаються однозначно. Кут альфа, полярний кут точки, в залежності від обставин, визначається, ну, як прийнято, або від нуля не включаючи до 2π не включаючи, або від мінус π до π включаючи. Мінус π не включаючи. Отже, ще раз нагадаємо, що якщо
Тета є довільне дійсне число, то тоді відображення R з векторного простору R2, R2 вигляд ось такого. R від R альфа дорівнює R альфа плюс тета, де точки вираження в полярній системі координат називаються обертанням на коло початку координат на кут тета. Використання полярних координат було простим способом означення обертання навколо початку координат, але не є зручним з точки зору обчислень, як це можна побачити на рисунку. Так ось. Тобто, коли ми повертаємо якусь точку на кут тета, тобто я маю цю точку P, потім вона переходить в точку іншу P, так, на кут тета. Щоб вивести рівняння для обертання R в декартових координатах, ми використовуємо основне співвідношення між полярними координатами R альфа і декартовими координатами X, Y для точки P. Ну, виводиться воно дуже просто. Ми розглядаємо ось цей трикутничок прямокутний, так, то координати X – це є катет, де величина R – це є гіпотенуза, так, а це прилеглий катет, а Y – це є протилежний катет до кута альфа. І звідси з властивості прямокутних трикутників випливає, що їх дорівнює R на косинус альфа, а Y відповідно дорівнює R помножити на синус альфа. Ну, нехай R від X, Y – це є точка з координатом X-Y, оскільки R від R альфа – це є R маленьке альфа плюс тета, то ми маємо, що X-штріх дорівнює R на косинус альфа плюс тета, а Y-штріх дорівнює R на синус альфа плюс тета. Ми розпишемо синус і косинус суми, так, відповідно, через тригометричні формули. Це тоді X-штріх буде дорівнювати R косинус альфа косинус тета мінус R синус альфа синус тета. А Y-штріх буде відповідно дорівнювати R синус альфа косинус тета плюс R косинус альфа синус тета. Зробивши заміну 1, так, ось цю, в формулах 2, ми отримуємо таку теорему. Рівняння для обертання R навколо початку координат на кут тета має вигляд x' дорівнює x косинус тета мінус y синус тета x, y-штріх дорівнює x синус тета плюс y косинус тета. Зокрема, таке обертання є лінійним перетворенням з матрицею, ось такою, де елементами цієї матриці є косинус тета синус тета мінус синус тета косинус тета. Ну, як ви бачите, тут нема проблем з якимось, якщо ми просто от замість кос r косинус альфа поставимо x, R синус альфа поставимо Y, так, то ми отримуємо ці наші рівняння 3, так? Ну і зрозуміло, що матриця переходу буде визначатися саме ось так. Вона, нагадаю, що вона утворюється наступним чином. Ми беремо відповідні коефіцієнти рядка, робимо коефіцієнтами їх стовпчика, так? Перший рядок, перший стовпчик, другий рядок, другий стовпчик. Безпосередньо обчисленнями з використанням означення руху та теореми 2.2.12 доводиться така теорема. Відображення обертання навколо початку координат на кут є рухом. Ми пропонуємо це довести самостійно слухачам на домашній роботі або на лабораторних заняттях. Приклад. Рівняння для обертання R навколо початку координат на кут π на 3 має вигляд x' відповідно 1 друга x мінус корінь з 3 на 2 y, y' дорівнює корінь з 3 на 2 x плюс 1 друга y, так, ну, зрозуміло, ми просто підставили тета дорівнює π на 3, і ми отримали такі перетворення. Крім того, звернемо увагу, що обернене відображення до обертання на кут тета є просто обертанням на кут мінус тета. А отже, маючи рівняння обертання, легко записати рівняння для оберненого відображення до цього обертання. У нашому прикладі рівняння для оберненого обертання є таким. X
косинус мінус тета, так? Ну, косинус функція парна, це буде дорівнювати косинус тета, так? Косинус пі на 3, 1, 2, на х штрих, мінус синус мінус тета, так? А тета – це є мінус пі на 3, значить це буде мінус синус мінус пі на 3, значить буде синус пі на 3, це є корінь з 3 на 2. Ну, і відповідно, y дорівнює мінус корінь з 3 на 2 х штрих плюс y 1, 2, y штрих. Нам не потрібно було розв'язати першу множину рівнянь для х і y відповідно. Приклад. Продовжуючи попередній приклад, припустимо, що ми хочемо знайти образ L' прямої L, яка визначається рівнянням мінус 3х плюс 2y дорівнює 2. Розв'язок. Все, що нам потрібно зробити, це замінити х і y. Значить, ми замість х ставимо координати його образу, і замість y знову його образу при оцих перетвореннях, які ось ми, у нас є. Спростивши вирази та опустивши символ штриху змінних, отримує рівняння для прямої L'. Вивши задушки, х і штрих, так, замінивши х штрих і y штрих на відповідно х та y, ми отримуємо рівняння для прямої L'. Звичайно, ми могли б також знайти дві різні точки P і Q на прямій L, так? А потім обчислити рівняння для прямої, що проходить через дві точки R від P і R від Q. Але в цьому випадку було б більше роботи. Поки що ми розглядали лише обертання навколо початку координат, але легко визначити обертання навколо довільної точки. Позначення. Нехай P – довільна точка в R2. Узагальнене обертання – R навколо точки P на QT та визначається рівністю R дорівнює T на R0 на T обернене, де T – паралельне перенесення, що відображає початок координат у точку P. І R0 обернене навколо точки початку координат, обертання навколо точки початку координат на QT. Точка P у цьому випадку називається центром обертання відображення R. Зауважимо, що узагальнене обертання є рухом, оскільки воно є композицією рухів. Приклад. Знайдіть рівняння для обертання R навколо точки мінус 3, мінус 1 на кут π на 3. Розв'язок. Паралельне перенесення, яке відображає початок координату точку з координати мінус 3, 0 і обернення до нього, те в мінус 1 визначається рівняннями. Т визначається, це х штрих дорівнює х мінус 3, y штрих дорівнює y мінус 1, а до нього обернення визначається формула х штрих дорівнює х плюс 3, і y штрих дорівнює y плюс 1. Рівняння для обертання R0 навколо початку координат на кут тета ми обчислили в прикладі 2, 2, 14. Отже, ну давайте подивимося 2, 2, 14, щоб ось це рівняння. Отже, рівняння для узагальненого обертання R дорівнює T на R0 на T обернене буде мати вигляд ось такий. Х штрих дорівнює 1, 2, х плюс 3, мінус корінь з 3 на 2, y плюс 1, мінус 3, y штрих дорівнює корінь з 3 на 2, х плюс 3, плюс 1, 2, y плюс 1, мінус 1. Вигляд розв'язку прикладу 2.2.17 узагальнюється до теореми 2.2.18, доведення якої ми пропонуємо провести слухачам самостійно. Теорема 2.2.18. Рівняння обертання R навколо точки P з координатами AB на QT мають вигляд. Х штрих х мінус А косинус тета мінус Y мінус B на синус тета плюс А. Y штрих дорівнює x мінус a на синус тета плюс y мінус b на косинус тета плюс b. Три цікаві властивості обертань представлені в твердженні 2.2.19. Твердження 2.2.19. Перше твердження цього. Лише нерухома точка обертання,
яке не є тотожнім відображенням і є його центр. До центру обертання, яке не є тотожнім, так, тобто не є на кут нуль, має лише одну нерухому точку. Це цей центр. Усі обертання змінюють нахил прямої, якщо обертання не відбувається на кут нуль або на пі. Тільки обертання на кут 0 або пі мають інваріантну нерухому пряму. Доведення. Ми доведемо лише твердження 2. Доведення твердження 1 залишаємо слухачам, як вправо. Ну, зрозуміло, доведення не є таким складним, якщо зробити ці всі перетворення, що ми говорили, що звести до руху та, тобто, перепрошую, до паралельного перенесення і обертання навколо початку координату, і стає зрозуміло. Так. Твердження 3 є безпосереднім наслідком твердження 2. Добре відомо з твердження 2.2.10, що паралельні перенесення не змінюють кута нахилу прямої. Отже, достатньо довести твердження 2 для обертання навколо початку координат. Нехай L – пряма, яка визначається рівнянням AX плюс BY дорівнює C. Якщо R – обертання на кут тета і L' дорівнює R від L, то підставивши для x і y рівності для оберненого відображення до обертання r, отримуємо, що a помножити на x на косинус тета плюс y на синус тета плюс b помножити на мінус x синус тета плюс y косинус тета дорівнює c. Є рівнянням для прямої l'. Доведення твердження 3 у спеціальному, значить, випадку, коли пряма L або пряма L' є вертикальною, є очевидним. Ми залишаємо його слухачам як вправо. Отже, можемо припускати, що визначені кутові коефіцієнти прямих. Звідси випливає, що кутовий коефіцієнт прямої L' дорівнює B на синус тета мінус A косинус тета поділити на A на синус тета плюс B на косинус тета. Однак ця частина ніколи не може дорівнювати кутовому коефіцієнту прямої L, який дорівнює мінус А поділити на B, якщо синус тета дорівнює нулю. Тобто синус, тобто тета дорівнює нулю або тета дорівнює пі. Оскільки ми вважаємо, що кут повороту це є від нуля включаючи до 2π або від мінус пі не включаючи до пі включаючи, так? Просто необхідно встановити обидва вирази рівняння і спростити отримане рівняння, щоб отримати рівність b квадрат синус тета дорівнює мінус a квадрат синус тета. Це і завершує наше доведення. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас повідомлень на мою електронну пошту, що ви прослухали цю лекцію. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів і закінчення війни нашою перемогою. Україна переможе в будь-якому випадку. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.